100% італійське мило Флорінда знаходьте на фітомаркеті. Всі етапи виробництва Флорінда знаходяться в Італії. Продукція є повністю безпечною та натуральною. Мило упаковане виключно у перероблений папір. Це мінімізує кількість забруднень та відходів. В асортименті мил Флорінда є тверді та рідкі мила, шампуні, аромадифузори, тверді гелі для душу, набори мила та аромасаше, а також креми для тіла. Аромати Флорінди незабутні, натуральні, витончені, ніби справжні парфуми. Квіти бавовни, антична троянда, айва, груша, квіти персика, китайський мандарин та багато-багато іншого. Формула мила виготовлена виключно на основі натуральних рослинних інгредієнтів. При виробництві мила не використовуються парафіни, синтетичні барвники, консерванти, пальмова олія та інші агресивні складники. Мило виготовляється за допомогою техніки холодного омилення, завдяки чому зберігає всі корисні властивості сировини. Продукція зберігає старовинні італійські традиції та секрети майстерності. Продукція підходить для всіх типів шкіри, навіть для чутливої і схильної до алергій. А наявність у лінійці Флорінда аромадифузорів, аромасаше та інших засобів допоможуть наповнити ваш дім італійською розкішю. Переходьте на сайт Фітомаркет, щоб замовити Флорінду для себе та у подарунок.